жить вам, чисто покосы, чья что ли чья, распустила косы, чья что ли чья, распустила косы. Ой, Боже ж мій, Боже, що ж я наробила? Що ж я наробила? Що ж я натворила? Постань жінку має, я його полюбила. Постань жінку має, я його полюбила. Жінку має, шиї то чи двоє, малоє серденько, грається на двоє, малоє серденько, грається на двоє. Я на камеру.
Маша, ты помнишь?